Росія загарбницьким шляхом анексувала український Крим. Після цього, підбурюючи жителів Сходу України та надаючи всіляку допомогу сепаратистському руху, а особливо військову, спровокувала озброєний конфлікт. Але цього Росії було замало. Тому ця країна надіслала до України свої регулярні війська, свою техніку, своє озброєння, а також вела вогонь зі своєї території по українських громадянах. Влаштовуючи силові методи, попираючи міжнародні права, ця країна-агресор захопила наших громадян у полон. Зараз ми хочемо звернути увагу всієї світової спільноти на судилище, що відбувається над Надією Савченко. Це просто свавілля. Українську громадянку, українського офіцера, яка виконувала свої безпосередні обов'язки, яка служить в українській регулярній армії, яка діяла на українській території, яка виконувала накази командування, яка користується міжнародним дипломатичним імунітетом, як обрана народним депутатом України, викрали з території України, вивезли до країни-агресора Росії та вже 1,5 роки судять її, звинувачуючи в подіях, що сталося вже після попадання Надії в полон. Їй навіть не дали права на проголошення останнього слова на так званому суді. Виборюючи свої права та насамперед права України, ця мужня дівчина оголосила сухе голодування та заборонила доступ до себе російських лікарів. Надія Савченко готова повернутися в Україну живою чи мертвою. Ми, український народ, просимо всесвітньої підтримки в процесі негайного звільнення нашої героїні, готової на власному житті показати всьому світові приклад патріотизму та визвольної боротьби. Ми, український народ, вимагаємо від Росії негайного звільнення Надії Савченко та інших політичних в'язнів Миколи Карпюка, Олексія Чернія, Олега Сенцова, Геннадія Афанасьєва, Олександра Кольченка, Станіслава Кліха, Артема Чайгоза, Ескандера Кантемирова, Олександра Костенка, Ескендера Емірвалієва, Таляна Юсуфова, Валентина Вигівського, Сергія Литвинова, Юрія Солошенка. Цілком можливо, ми всіх не назвали, тому що, я підозрюю, ми навіть не знаємо про деяких в'язнів, котрих зараз катують в застінках ФСБ. А зараз я слово надаю все-таки ініціатору Ірині цієї сьогоднішньої акції, Ірині